У цій кімнаті за допомогою окулярів віртуальної реальності можна буквально побувати в окопах Першої світової війни. Через кілька десятиліть історію в школах, можливо, викладатимуть приблизно так. Шкільні вчителі, викладачі вишів і технологічні компанії зібралися на виставці BETT у Лондоні, щоб показати, якими можуть стати класи майбутнього. Кілька років тому пророкували, що 3D-друк змінить виробництво. Нині ж школярі опановують цю технологію у класах. Віце-президент міжнародної освітньої програми Microsoft каже, що сучасні школярі не розділюють цифровий і фізичний світ. Це не тільки допомагає дивитися на світ інакше, але й використовувати технології, щоб створювати і будувати, розв'язувати проблеми, долати найскладніші перешкоди, з якими зіткнулася наша планета. Деякі високі технології вже запроваджують у класах. Так, в одній зі шкіл американського штату Вашингтон використовують спеціальне програмне забезпечення, щоб викладати хімію. Діти створюють хімічні компоненти і молекули за допомогою програми Microsoft. І це дуже відрізняється від звичайних книжок, за якими навчалася в школі я. Діти грають у Лего 60 років, і половину цього часу компанія Лего розробляє освітні програми для шкіл. Наприклад, це електричний ланцюг, створений за допомогою цеглинок. Використовуються й інші технології. Гадаю, багато класів, які я відвідую в Бразилії, Великій Британії чи Китаї, не завжди сприяють креативності. Вважаю, класи майбутнього мають бути майданчиком для творчості. Що чекає освіту в майбутньому, точно поки що ніхто не знає. Чи існуватимуть узагалі шкільні класи? Можливо, завдяки віртуальній реальності дітям і зовсім не доведеться ходити до школи. Хай там як, учасники виставки вважають, що навіть якщо дітей не вдасться підготувати до конкретних професій, їх можна навчити гнучкості та вмінню пристосовуватися до різних умов.